Ну що ж, всім привіт-привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу подякувати всім новеньким, хто підписався на мій канал. Дуже вам велике спасибі. Дякую, що коментуєте, підтримуєте, підписуєтеся. Повірте, для кожного, хто знімає на YouTube, особливо, хто саме завів свій канал недавно, хто додає відео недавно, для нас це дуже важливо, тому що дуже цікаво, чи людям взагалі цікавий такий формат сімейних влогів, чи подобається, якщо люди коментують, підписуються, значить все-таки відео чимось зацікавили вас. Покажу вам погоду. Ось так у нас сонячно сьогодні. А небо таке голубе-голубе, гляньте, ні одної хмаринки немає. І сніжок виблискує дуже класно. Так, повибігали малі на двір, Мар'яна з Артемом. Зараз покажу, що вони тут доробляють. Як ти там? Пада Вангела робив, покажи, ну. О, клас, давай, дивися. Який ангел класний получився. Цю руку трошки вище. Все, супер. Вставай, ну, глянемо тепер. Мар'яна із совком там ходить. О, диви, який класний ангел. Такий прям як робот вийшов. Така голова в тебе довга. Прикольно, да? А тут велика. Угу. А там, дивись, яка велика. Наша Мар'яна копається в снігу. Да, Мар'яна? Що ти покажеш? Ходи. Ні, то хай вона копається тут. Хай сніжок носить. Ну, що ти там покажеш? Йдемо дивитися, що там Артем зробив. Да, Мар'яна, йдемо? Йдемо, йдемо. Така тінь велика і маленька, прикольно. Угу. Ти що, яку ти нору зробив? Артем, ти що? Капець. Дай нагляну. Яку норку зробив туди. Ти що, як ведмідь, будеш спати, залягати туди? І стула зробив. І стула зробив? Так. О, скільки у них теж у дворі снігу тут. Там диван. Капець, яке в тебе стуло. О, і Мар'яна біля його з сумком. Що, ви грубку топите? Мама, так. Ой, я не можу з неї. Артистка, ну. Артистка, молодець. Сумком на лобі. Мар'яна, вставай, ти що, холодно? Вставай. Добре, ходіть на вулицю. Там тут якось так трошки пасмурно у вас. Сонечка мало. Мар'янка, ходи на туди підемо. Тут багато снігу. Ну, і тут багато снігу. Засипало виноград геть повністю. І там. Угу. Ходіть. Ну, Артем зробив нору, барлогу ведмедя, так? Да? Все, йдемо, значить. Ти що, Артем мені показував, яку нору там зробив? Як барлога у ведмедя. Ну. Будуть там діти спати тихо. Да, застелимо їй туди одіяло, де буде там жити. Тут так сонячно, класно, а у вас у дворі холодно. Холодно там. Тут так сонячно. Боже, вони весь сніг сьогодні поприминають. Це стопудово, вони його вкатають. Да, Артем? Це хат-хат. Що дотворяє, капець. У мене Максим зараз поки вдома сидить, учить уроки. У них сьогодні онлайн заняття, так як позасипало кругом все снігом, дорога дуже погано розчищена, машини то їздять, але дорога засипана. Йдемте до дороги, зараз покажу вам. Трохи чистив, ну але ж самі розумієте, що діти в школу сьогодні не пішли по тій причині, що все засипало снігом кругом. Побачимо, яка дорога. Так, йдемо. Прям захекалась. Поки дійшла до дороги. Так, ну що тут там у нас? Дорогу. Дорогу, якби трактор розчистив. Люди порозчищали маленькі доріжки кожен до себе. Ну, в общем, така у нас ситуація.
В общем, сьогодні діти залишилися вдома. Який котяка пішов, сірий, гарний. Ні, навіть такий рижуватий. В общем, сонячно. І дуже-дуже сьогодні гарна погода. Сонечко, сонечко. О, чистить дорогу, бачите? Трактор чистить дорогу. Туди проїхали, почистили і назад чистять. Все, тікаємо. Як бачите, техніка працює, але в зв'язку з тим, що рахуйте, вчора, напевно, до... Да, дом. Ні, то там уже граєтеся, там. У зв'язку з тим, що сніг у нас йшов 2 дні, рахуйте, ну, не переставав йти. І вдень, і ввечері йшов, і цілу ніч йшов. Тому дуже важко розчищати, звісно, це все. Ну що, Мар'яна, ти ліпиш сніжки, так? Да? Давай, йдемо, беремо свою лопату. Пошли туди ближче до Артема. Пошли до Артема, йдемо. А на ж ти рукавички зняла? А на ж ти зняла? Буде холодно. Ну як не хоче носити рукавиць? Тобі руки померзнуть, дівчино? Не змерзнуть руки, ні? Ні. Молодець. Тільки ні, треба звідси чистити туди сніг. Бо ти мамі засиплеш дорогу. Ми вчора під вечір десь в 6 годин затопили баню, парились у бані, правда, Артем? Так. Вони вчора теж там на лавці полежали, так тепленько, класно, погріли кості, покидалися снігом. Постараюся вам додати в це відео, де ми вчора обсипалися там снігом, так класно було. Ну, не знаю, правда, чи не забанить мене YouTube, тому що Андрій знімав відео, додавав його на TikTok. Ну, попробую. Побачимо. Не знаю, може удалю звук. Вчора трошки нас зібралася невеличка така компанія, тому може вам буде цікаво теж подивитися. Ну що, друзі, у нас уже зараз 8 годин вечора, а сніжок у нас так і не припиняється. Дивіться, цілий день мати. Бачите, який? Так, у нас там дровітня, йду зараз наберу дров. І будемо зараз з вами топити баньку. Так. Ну все. Будемо зараз з вами топити баню. О, як там горить огоньочок. Зараз ми з вами підкидаємо трошки дровцят. Все. Дрова підкинули. Відкрила трошки парилку, щоб провітрилася. Давайте глянемо, скільки в нас уже там температурка. Що там видно щось трошки? Ну, саме 40. Ще саме затопили. Так, ось моя парилка. Камінчики, відеречко. Все як полагається. Все, відерце, можна водичку зляти. Так, треба на місце вернути тропічний душ. Хто це плаче там? Мар'яна? Веди її в баню. Там давай. Є Вовка, я зараз. Йдемо в баню. Та? Пошли. Боже, де це ти яйце взяла? Вкажи, ну. Яйце. Перепилине в тебе яйце, воно хоч варене. Відкривайте двері. Ходи. Мар'яна, йдемо. Ходи в баню, ходи. Йдемо в баню. Всі сьогодні йдемо в баню. Марина теж йде. А на дворі капець. Ну, це що хлопці розчищали сьогодні вулицю, воно вже... Ну, знову замило. Капець. Оце то да. Вон сліди Марини і Мар'яни видно. Так, йдемо в баню. Боже, яка снігова туча. Я несу одежу. Так, да, ти що, повернулися зими, напевно, які були в 90-х роках. Ну там взагалі не можна йти у нас, з річки так дує. Ох, кошмар який. Може мені телефона видуває, мене ще... Ух,
жуть яка сьогодні. Все. О, у мене телефон геть запотів. Треба протерти. Іди. Все, запотів телефон. Нічого не видно. Все, Мар'яна. О, Вовка. Кажи привіт, хлопці. Помахайте мені трошки в телефон. О, хлопці сидять за пивом уже. Так, зарядка вона телефон сідає. А Мар'яна що принесла? Показуй, Мар'яна. Яйця. Де це ти їх взяла? Мама варила? Ой, які класні перепелини. Тако на камеру покажу, які рябенькі, маленькі. Я якось закушував такими яйцями. Що, серйозно? Ой, я не можу, ти що? Ви їх ковтали ціліком чи на один зуб? Чик, чик. Ну, ще в бані яєць ніхто не їв, крім Мар'яни. Да, Мар'яна? Мар'яна, там зуб-зуб. Угу. Що там називається? Зараз йде. Так, у мене тут цілий стос рушників, цілий стос одежі. Я сьогодні цілий день ходжу, знімаю відео про те, який у нас сніг мете. Вже на канал додавала одне відео. Знімала сьогодні днем. Мило, вообще все. Зараз ти пішла, Максим з Дімою прочистили вулицю. Через 2 минути вулицю все занесло, вони знову виходять її чистить. Чи такого ніколи не було у нас. До Андрія йде. А що, рибки не було, Вовка? Є, у нас є. Є, да, це риб, покажу. Зараз покажу рибку, Вовка приніс. Знаєш, що я забув? То йди принеси, о. Вовка рибку нам приніс, зараз покажу. Так, так, так. Я обуяю. Ага. Це, короче, вишнева якась спеціальна фіговина. Ага, ну попробуємо, значить. Ой, яка рибка смачна, копчена. Угу. Ой, яка рибка, хребти. Клас. Зараз. Ой, ти взяв загалом 170? Ідемо передягатися. Так, зараз будемо передягнемося, тоді вже поріжемо рибку. Дивися. У мене на голові дурдом сьогодні. Всі коси вже від цього снігу, від цих шапок. А що це ти там сидиш? Наша Мар'яна сіла в уголочку і там сидить. А чого ти там сидиш? Ходи, тебе роздіну, ходи. Давай, ходи, ходи. Не хоче. А чого це ти не хочеш? Що це з тобою сьогодні? Що з тобою таке, Мар'яна? Що це ти? Ти на вулицю хочеш? На вулицю хочеш? Ти що там сніг мете? Вона сьогодні на вулиці хоче. Цілий день ходила по дворі. Ну, не хоче вставати, бігатися. Капець нашої Мар'яни. Ну все, зараз я передягнуся. Постараюсь Мар'яну роздіти, тоді вже рибу поріжемо, да? Так, ну що, як я вам? Тільки в мене шапенція. Ідіть в баню. Все, беремо миски, зараз наріжемо рибку. Так, де це вас поставить? Оп, зараз округ. Не, у мене піща боговця риби, я люблю дуже рибу, так що... Сьогодні... Я зайшов, коротше, третій магазин останню забрав. Кого? Рибку? Якраз повезло, так. Вона ж знала рибка, що я її люблю. О, я навіть, кстати, вилки собі купила. Отакі у нас акція була в копійчинах. І такі були, типа, і отакі. А я такі великі не люблю. Вони мені як це, як драпачі такі. Ну, другі. Оті такі совєтські, самі класні нержавеючі вилки. Я купила собі на вулицю, щоб гарно було. Занадто вони мені. Маю на увазі великі. Ось гріться, ходи та гріться. Іду зараз. Ходи, ти будеш потім ламати. Зараз покажу ложки вілки. Отакі вілки купила і ложки новенькі в баню. Ну так, да, у них ці соховили, як я кажу, 4 зуба такі чималенькі, але зато такі гарненькі, дивіться. От такі вони. І такі гарненькі. Видно мені? От такі. Пару штук. От таких і от таких, дивіться. Ну, такі, типу, кругленькі, і тут ось такі зігзагами ще. В общем, новенькі вілки тут обновили, у мене були тут колишні ще.
служили вірою і правдою довгі роки. Отже, я поміняла повністю ці ложечки і вілочки. Тепер у мене тут гарненькі і ляпота. Да, Артем? Що, ти будеш допомагати мені, так? Да, вдома все побояв себе. Що ти прибирав? Вдома. Вдома? Ходи сюди ближче, тебе не видно. Будеш розказувати. Розказуй всім, що ти робив. Побояв. Прибирав. Повно посуду, так? Да? Так. Да. Він ні м'яса не любить, ні риби не любить. Значить, ні коді. Кого? Ні коді хочу. А, деколи хочу, так? Да? Але так то ти його не їсиш. Я вже його їв. Так, вже їв, так? Да? Взагалі, ми поняли. Він вже його їв. Ми його так просто розламуємо на такі куски, бо неудобно його різати, воно ламається, тут хрібе, було ножом пилять неудобно. Я зайшов прямо в бронаги тут мерзла. Так, хлопці там уже пішли паритися. Андрій Мар'яну зараз садить воду, вона там любить. Що Мар'яна любить, Артем? Плавати. Миться, да? Плавати любить там вмисті. Так, пробуємо. Кити поїлки мою. Кити поїлки, так? Так. Я її сюди доносив у миску. Ні, вони мало поїлки. Зараз там буде жарко, то там не гніло нічого. Телефон туди не занесу вже. Так. Може, хіба щось зберегти, кажу. Я що вам відбувається? Так, ще один зараз рибку на ще одну миску поріжемо. Поламаємо то шнурки. Ні, миски то нові. Купляла, звісно, коли? Літом. Да. Літом купляла, то миски теж. Так, так, так. Починаємо операцію із рибою. Точніше, у нас буде операція риба. Така, знаєте, дуже класна. Такі хребти копчені. Все, ламаємо. Операція риба очистити. Операція баня і операція риба, так? Зараз вже поламаю, щоб потім, коли їмо, то... Хлопці там ще пиво взяли, якийсь напіток попробувати принесли. І чіпси. І чіпси. Покажи, Артем, які чіпси. Покажи там. Що... Ну, покажи там на камеру, щоб всі бачили. О, такі чіпси, стронг. Все, забирай їх там. Далі. Вони то гострі, але дуже вкусні. Я такі гострі не люблю. Максимал. Капець. Тим каже, прямо на максималку. Так. Да. Сьогодні такий сніг, така погода. Ми вирішили, що все-таки треба натопити баню. І попаритися. І попаритися, так, да, Тим? Ти теж можеш паритися? Я не хотів, а я буду паритися. Любиш? Молодець. У нас вдома Максим з дитинства в бані. Артем тоже. Дитинство. Всі паряться, всі з дитинства в бані. Максим тоже чого? Ну зараз щось не захотів прийти. Знаєш, що він захотів? Щось йому там живіт трохи болів, казав. Ви до снігу трошки накидався і... Ось так йому живіт. Так, все. Ні, коли він такий був, він не клюєв його другий. Да? Так? Так, все. Він хоче зробити. Надо попити водички. Да? Там дуже жарко? Ні. Ні, я, напевно, туди вас не візьму, бо там дуже жарко. Я боюся, що телефона ні, поламаю. Знизу дуже тепло. Тепло дуже? Знизу. О, наша Мар'яна тут. Ні, там дуже жарко, не буду. Може трошечки пізніше щось дозніму вам, бо зараз не буду, там дуже саме жарко. Не буду зараз поки знімати там.
Але я червона вийшла з парилки, вони прям тут такі щоки всі. Капець, ну. Всі щоки. Максим, що ти там лазиш під потолком все время? Фу. Максим, що ти сок п'єш? Давай. Наліну мені трошки. Чуть-чуть, фатить, поп'ю сок. Ну, тебе нема. Іди в баню, да? Вовка, ти сів, з тебе така туча, пара йде. Зараз покажу. Видно, да. Ти сидиш, а воно так парує. То це я вже трохи змив в себе. Така пара піднімається, хоп. Нарисуємо кубики. Я сказав, що постійно їздить. Якщо спереду буде пірити. Головне, боком відповідатися. Да. Це чувак, Саня. Він то наглий, звісно, але він то закон не знає. Він по закону. Ну і скільки ментов з'їхалося, щоб його... Помахайте. Ну, далеко розвертатися. Я не шия, не жираф, хоча, що можна повернути. Що пиво є. А, пиво не можна показувати. Це сок, треба казати. Це сок. Бо ютуб... Садочок поставив, нічого зарекати. А, так, все. Садочок. Всі знають, що в бутилках не знають, тільки сок. Тільки сок, так, все. Реклама. Яка різниця? Ой, Андрій. За рекламу, хай пришле тобі банку соку. Да, обов'язково пришле. Опа, я тебе знаю, я тебе підтримую, бо ти боїш. Адвокат. Капець, хотіла ще соку попробувати, подожди, де той сок? Уже сок випили. Вже вициділи його на рівень. Да, Артем, Венечка, покажи. Да, вони приходили тут отак. Я чуть-чуть пив. Це теж червоне? Да. Це висме. Ну так. Так, слухай, зараз ти думаєш, мати не побачила. Ти ж, ти розумієш, хороша мисля приходить опосля. Ну, хоч чуть-чуть попробуй, тут трохи осталося. Я поки щось не думаю, то вони вже в нього приходять. Діти, два справилися з собою. Хто, благо, що хто життя задіваєтеся. Правильно, поки тут познімаєш. Хотіла зайти ще до парилку, там, напевно, я не зайду, там дуже жарко. Думаю, що в машині там, де ховалися. Не, а прийшки хлопці, якщо, допустимо, от заходить в парилку і з телефоном, скільки можна, типа, градуси? Різниці нема чи ні? Важливо, що телефон не нагрівся. Да, не хоч собі таку пушечку. Бо як нагрівається телефон, нагрівається тепла так. Угу. Процесор включає. Якщо вже процесор нагрівається. Шкурка, це такі зустріння. Тим право, ну, що там на вулиці? О, ще сніжок мете. Капець. Ще сніг. Ну, як бачите, в нас сніжок іще мете. І не перестає. Ой, як класно. Так, ідемо трохи покидаємося сніжком після парілочки. Сніжок. Руки приверзають до ручки. Сип всіх снігом. Вкусні пранички? Толіка засняла, так. Да. Ага. Це взагалі пряники і опілля. О, снікерси, чуєш, ти що? Які снікерси? Якщо б рибки. Так, ну все, я вже попарилася, сушу коси, всі вже порозходилися. Толік мій печенюшки брат вже там доїв. Ну все, буду з вами прощатися, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А на сьогодні все, буду прощатися, всім пока-пока.